На відремонтованому поверсі Миколаївського обласного центру психічного здоров'я два відділення. В чоловічому 60 місць, в жіночому 40. Ремонт робили 4 місяці. Насамперед, це була заміна вікон, заміна лінолеуму. Поставили двері за новими стандартами в психіатрії. Раніше їх не було. Наразі затверджені нові нормативи. Повинні були додатися двері. Також косметичний ремонт стін, заміна сантехнічного обладнання, також була заміна ліжок, були функціонально придбані функціональні кроваті, і одіяла, подушки, білизна, гігієнічні набори та інше. Замінили 81 вікно, 20 міжкімнатних дверей, світильники та проводку, встановили бойлери тощо. Це насамперед гострі. Два відділення. Це пацієнти, які перебувають в загостреннях своїх станів. От, і такі як галюцинаторні синдроми, бредові, маячні симптоми. Тому вони насамперед, коли поступають, вони знаходяться в цьому відділенні. В обласному управлінні охорони здоров'я пріоритетність ремонтів медичних закладів пояснюють так. Це єдиний заклад Миколаївської області, який надає послуги в цьому напрямку. За останній час після повномасштабного вторгнення ми відмічаємо збільшення кількості звернень до цього закладу майже вдвічі. Загальна площа відремонтованих стін та стель – близько 4 тисяч квадратних метрів. 1200 квадратів – заміненої підлоги. Загальна сума зараз становить 200 тисяч доларів. Сюди входить безпосередньо як сам ремонт, так і обладнання, яке було надано цьому центру. Стосовно цього конкретного об'єкту, тут донор інший, тут донор це Японія та Норвегія, але вони вибрали цього ж підрядника, і також роботи на цьому об'єкті вони кажучи, витримали свою досить репутацію швидкого підрядника. Вони зробили всі роботи, включно з тендерами, з переговорними процедурами, з усіма і з виконанням робіт всього 4 місяці. І представники підрядника, і обласної влади розповіли, що на цьому об'єкті співпраця не закінчується. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Суспільне, новини Миколаїв.